Правоохоронними органами області за процесуального керівництва прокурорів Одещини на теперішній час здійснюється досудове розслідування у 139 кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни. Частина таких проваджень, саме 18, було скеровано за підслідністю до головного слідчого управління СБУ, і подальше процесуальне керівництво у цих проваджень здійснюється прокурорами Офісу Генерального прокурора. Вказані провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни, їх можна розділити на три групи. Перша група – це за фактами масованих ракетних обстрілів курортної зони Чорноморського узбережжя Одещини, зокрема житлової забудови в СМТ Сергіївка, що призвело до загибелі 22 осіб внаслідок влучання крилатої ракети в багатоповерховий будинок. Друга група – за фактами обстрілів енергетичної інфраструктури регіону в зимовий період наприкінці 2022-го, початку 2023 року. Третя група – за фактами масованих обстрілів портової і зернової інфраструктури Одещини з метою ускладнення роботи зернового коридору. Частина цих проваджень об'єднана з іншими з урахуванням часу, місця обстрілу, застосованих засобів ураження, застосованої зброї. Одночасно з організацією збору доказів зовнішньої агресії працюємо над викоріненням і якісним розслідуванням внутрішніх загроз національної безпеці країни. З початку повномасштабного вторгнення прокурорами направлено до суду 27 обвинувальних актів за фактами державної зради, за результатами судового розгляду яких ухвалено 10 вироків. 77 обвинувальних актів за колабораційну діяльність, ухвалено 75 вироків. 4 обвинувальних акти за пособництво державі-агресору, ухвалено 2 вироки. 13 за несанкціоноване поширення інформації, ухвалено 10 вироків. 143 обвинувальних акти за фактами виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України. За результатами судового розгляду ухвалено 117 вироків.